Прогноз погоди на 2 серпня – вівторок. Схід сонця о 5 годині 32 хвилини, захід о 20 годині 24 хвилини. Місяць у Раці та Леві, йде 29-та та 1-ша місячна доба. За народним календарем 2 серпня вшановується пам'ять пророка Іллі. У народі вважається, що з Іллі йде поворот на осінь, хоча спекотне літо може простояти ще довго. У цей час встановлюється помірне тепло. Світловий день іде на спад, а ночі – на збільшення. Якщо у цей день буває глухий грім – до тихого дощу. Грім гучний – до зливи. Грім безперервний – буде град. Грім гримить довго і різко – до негоди. А ось якою буде погода 2 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів, по області місцями дощ та гроза. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а в день підвищиться до 35 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 29-36 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!